Після ворожих ракетних обстрілів постраждала інфраструктура України, постраждали енергетичні об'єкти, і тому ми змушені економити електроенергію. Через це у населених пунктах не вмикається в темну пору доби вуличне освітлення. Як в таких умовах забезпечити безпечне пересування автотранспорту і рух пішоходів? Про це будемо розпитувати у Павла Микитюка. Він начальник відділу з безпеки дорожньої інфраструктури управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради. Вітаю вас, пане Павле. Доброго дня. Коли почали вимикати ліхтарі, вуличне освітлення, це означало, що або їх вимикають з метою економії, або тому, що немає енергопостачання, електропостачання. Але з відсутністю електропостачання вимикаються і світлофори. От що більше приносить неорганізованості в роботу, не працюючи світлофори чи вимкнене світло? Більше небезпека наражається, коли не працюють світлофори, тому що інтенсивність транспорту велика. Відповідно, на перехрестях йде скупчення транспорту, і щоб їх організувати, люди вже самі водії визначають пріоритет руху, в кого головна дорога, в кого другорядна, і тому стається багато аварійних ситуацій. Люди звикли в нас, що рух на перехресті, як правило, організований. Тут така ситуація нестандартна, люди якби не звикли до таких умов. Тому перелаштуватись водіям на такі обставини потрібно згадувати правила проїзду перехресті, пріоритету. Щонайменше. В таких випадках вживаємо заходів на більш інтенсивних перехрестях, вулицях, які завантажені транспортом. Розміщуємо регулювальників на перехрестях, щоб вони забезпечували організацію дорожнього руху. Темні вулиці, вони залишаються темними навіть тоді, коли працюють світлофори. Які поради водіям, які пересуваються по неосвітленими вулицями по нашому місту? Для водіїв, в першу чергу, хочеться їм зауважити на тому, що потрібно бути максимально уважними в цей період часу, коли вуличне освітлення вимкнене. Були такі встановлені засоби заспокоєння руху дорожнього. Колись вони називались лежачі поліцейські, різні там такі конструкції. Вони залишилися. Як їх роздивитися, щоб вчасно зреагувати водію? Є якісь знаки, чи, можливо, це тільки розмітка якась на дорозі? Як правило, всі пристрої примусового зниження швидкості, які влаштовані в місті, вони розміщені відповідною дорожньою розміткою і влаштовані попереджувальні дорожні знаки, які попереджають водіїв про місце під'їзду до дорожнього пагорба, що там влаштовані певні обмеження для зниження швидкості руху. Це, як правило, перед перехрестями або біля шкіл, садочків, де інтенсивний рух. Тому всі знаки мають світловідбиваюче тло, відповідно розмітка також дорожнє скло відбиваючими кульками. Вони завчасно можуть зорієнтуватися в цьому плані. І то не має значення, чи освітлена вулиця, чи ні, знак підсвічується. Знак підсвічується від світла фар автомобілів, тому в плані виявлення і вчасного реагування на такі обмеження швидкості, примусові зниження швидкості на автомобільній дорозі, вуличне освітлення не так сильно впливає на водіїв, так, як от виявлення пішоходів на тротуарах і вулицях. Скажіть, а це, можливо, в центрі міста, на таких вулицях, де пожвавлений рух, а от у приватному секторі, знаю, колись у нас у студії була програма, ми спілкувалися про те, що є і незаконно встановлені оці засоби обмеження швидкості. Якщо вони самовільно встановлені, то що робити водіям там, де, напевно, немає тих знаків, які попереджають про цей засіб? Як правило, ми такі засоби, якщо ми їх виявляємо, ми даємо приписи відповідно на їх демонтаж. Тобто їх по місту не має бути, в принципі. Про випадки їх влаштування, ми зразу реагуємо на те, щоб їх демонтувати, або вони мають бути відповідно облаштовані і знаками, і розміткою для того, щоб водії їх бачили і могли зреагувати. Коли почалось повномасштабне вторгнення, з 24 лютого наші громадяни почали теж реагувати на можливу агресію
поліцію вже на місцях і почали влаштовувати такі імпровізовані блокпости. Вони були по всьому місту, і на широких вулицях, і на дорогах, і на невеличких вуличках. От на теперішній час, чи всі вони демонтовані, і чи не можуть вони становити якусь загрозу, от саме тоді, коли темно, і можна не зорієнтуватися, не побачити, і десь в'їхати в такий недемонтований блокпост? Всі блокпости, які зараз у нас є на території громади, на в'їздах в місто, як правило, вони розміщені, вони всі погоджені з військовою обласною адміністрацією, на них, відповідно, облаштовані під'їзди до них всі попереджувальними знаками, інформаційними панно, що попереду знаходиться блокпост, що потрібно знизити швидкість, відповідно, облаштовані дорожні знаки, обмежені швидкості, ступінчасте на під'їздах до них, розміщені відповідною розміткою світловідбивальною, яка допомагає водіям зорієнтуватися завчасно. Хочу вас ще запитати, що би ви порадили велосипедистам, скутеристам, самокатчикам, чи як то їх назвати, які не завжди дослухаються до порад, але зараз, напевно, це важливо виконувати всі вимоги. Що би ви їм порадили? Це в першу чергу це обережність. Дивитися під час руху на проїжджу частину, на інших учасників дорожнього руху і вживати заходів для уникнення різних несподіваних ситуацій, поводити себе прогнозовано до інших учасників дорожнього руху в першу чергу, щоб їх можна було завчасно ідентифікувати і спрогнозувати траєкторію їхнього руху по проїзній частині. Так, і рухатися там, де їм належить рухатися. Рух, як правило, у нас дозволено тільки від спеціально відведених велодоріжках. От там і рухатися. Їм потрібно себе виділити на проїзній частині, чи це буде одяг з елементами світловідбиваючими, чи це може бути сигнальний жилет для кращого ідентифікації їх на дорозі, так, щоб завчасно їх можна було побачити. Mm-hmm. Бо якщо велосипедист їде в темному одязі, відповідно, і час, щоб його побачити і зреагувати на те, щоб уникнути якоїсь ситуації аварійної, знижується максимально. Про пішоходів поради пішоходам і особливо дітям? В першу чергу це обережність. І як пішоді, і дітей, які повертаються зі школи, зараз зимовий період, буде рано темніти, і ці моменти руху в темну пору доби потрібно мати собі на контролі, як і дітям, які рухаються, так і батькам. Це в першу чергу одяг, щоб він був більш яскравих кольорів, щоб їх можна було швидше побачити, ідентифікувати на дорозі чи на тротуарах, на підходах до дороги. Бажано, щоб вони мали якісь світловідбиваючі елементи на одязі, щоб це також покращує сприйняття їх. І хочеться зауважити на тому, щоб перетинати проїзну частину потрібно тільки в межах перехрестя, де організовані спеціальні місця, пішохідні переходи, які спеціально облаштовані дорожніми знаками, дорожньою розміткою, яких буде безпечний перехід, де водії орієнтуються, бачать завчасно, що там організований пішохідний перехід, вони можуть зреагувати на появу пішоходів на проїзній частині. І які також помітні навіть тоді, коли вуличного освітлення немає. Так, це важливо в тому плані, що вони виділені відповідними дорожніми знаками, розміткою, їх можна завчасно побачити і без вуличного освітлення. Наша міська територіальна громада – це не тільки Хмельницький, це і околишні села. Що в селі, як там з безпековою обстановкою, що стосується цього, скажімо, не зовсім запланованого вимкнення ліхтарів? Як правило, якщо там влаштовані тротуари, то здійснювати рух тротуарами і пішохідними доріжками. Якщо є випадки такі, що проїзна частина вулиця не облаштована тротуаром, тоді вже потрібно вживати заходів також додаткових, обов'язково якісь сигнальні жилети, щоб були на пішохода, які рухаються в темну пору доби по проїзній частині. Потрібно рухатись навпроти руху транспорту, щоб завчасно бачити, який транспорт наближається і таким чином. Врешті-решт, ті самі вимоги, ті самі рекомендації, що й були тоді, коли освітлювалися вулиці, але просто більше уваги.
Чи потрібен ліхтарик, яким можна присвітити? Так, звичайно. Для додаткового, щоб себе виділити, можуть під час руху користуватися ліхтариками. Це також допоможе завчасно їх побачити на вулиці. Ви ще займалися, ваш підрозділ, займалися тим, що організовували розмітку певну проїжджої частини. Наскільки це актуально зараз? І чи все було зроблено так, як належить, чи ще треба щось зробити зараз додатково? До початку вимкнення мають на увазі? Ну, у нас йдуть планові роботи по нанесенню розмітки, влаштуванню дорожніх знаків. Вони якби заплановані на протязі року, протязі сезону. Угу. Наносимо їх, тому якихось додаткових заходів щодо нанесення дорожньої розмітки ми не вживали. Достатньо того, що було заплановано, що було зроблено? І як правило, ми їх поновлюємо зараз перед зимовим періодом. Ми повторно наносимо розмітку на більш інтенсивних вулицях, на пішохідних переходах, де інтенсивність руху транспорту велика, щоб вони в зимовий період якби краще мали зорове сприйняття як водіїв, так і пішоходів. Хотілося б звернутися до водіїв, до пішоходів по мірі можливості обмежити рух в нічний час, коли вимикається вуличне освітлення, чи взагалі можливі аварійні відключення, коли освітлення немає. Обмежити рух вулицями для того, щоб забезпечити і безпеку руху, і не наражати себе на небезпеку.